Хмельницькі «Соколята» не проти нинішнього концерту Сергія Бабкіна. На спільній прес-конференції з активістами співак заявив, більше не виступатиме у Росії, поки триває війна. Я не планую виступи в Росії. У мене в планах цього немає на сьогоднішній день. І я розумію, що поки що відбувається те, що відбувається. Не можна їздити. А ще визнав російську владу агресором і сказав, що негативно ставиться до зелених чоловічків, які воюють на Сході. Саме ці слова хотіли почути від Сергія Бабкіна у Хмельницькому осередку Всеукраїнської громадської організації «Сокіл», каже депутат обласної ради Віктор Бурлик. Ми хотіли би, що кожен артист, який приїжджає в наше місто, в умовах, коли на Сході відбувається окупація Росії наших земель, мав позицію. Позицію, і він мав її озвучувати, оскільки артист є носієм культури, він є представником культури, коли їде, наприклад, за кордон. Ще кілька днів тому у Хмельницькому «Соколята» були налаштовані куди рішуче. В п'ятницю пізно ввечері біля обласної філармонії влаштували показову акцію. Топтали і палили афіші із зображенням Сергія Бабкіна. Директор філармонії, який був свідком цього, назвав дійство середньовічним обрядом. Депутат обласної ради з іншими людьми приходить і робить тут погрози, робить заяви, спалення. І навіть я був стурбований, чи було не пошкоджене майно, яке не є нашою власністю, яке є власністю громади. Тому я би хотів звернутися до колишнього голови обласної ради і одного з лідерів партії, яка тут була представлена, Івана Гончара, і до міського голови, щоб вони відповідально віднеслися до членів своєї політичної сили. Про те, що концерт співака хочуть зірвати, у Хмельницькому говорили кілька днів. Щоб провокацію попередити, Олександр Драган запросив на виступ правоохоронців. Вони мають забезпечити правопорядок. Саме для того, щоб перевірити, як спрацює поліція, хмельничанка Ірина Олійник купує у касі квиток на концерт Сергія Бабкіна. Каже, що творчість співака її цікавить мало. Набагато важливіші її власні права. Прийти і подивитися, як поліція відстоюватиме мої права на право пересування, на право вибору, ну і на подібні речі. Кожного у нас є право на свою думку. Хтось, можливо, ну, сумнівається в патріотизмі співака чи в якихось інших його особистісних чи професійних якостях. Але я думаю, все ж таки закон в цій державі має бути на першому місці, а не думки окремих громадян. За період всеукраїнського туру Сергія Бабкіна його концерти були скасовані у трьох містах саме через протести. Вікторія Паламар, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.